Немає вершин, які боїться підкорити Snoop Dogg. Записати спільний трек із володарем 25 статуеток Греммі легко. Побудувати власне місто пірамід – не питання. Пролетіти над ним на золотому авто – теж не проблема. Із цими та іншими завданнями репер легко впорався, чим і похизувався, представивши тизер кліпу на композицію «Каліфорнія Рол», записану спільно зі Стіві Вандером та Фарелом Вільямсом. До речі, саме останньому належить ідея перетворити Лос-Анджелес на фантастичний Єгипет. Розмаху нового відеотворіння Снупа Дога може позаздрити сам Джордж Лукас, адже у репера навіть власний робот є. Трек «Каліфорнія Рол» увійшов до нового студійника артиста «Буш», реліз якого відбувся 12 травня. Продюсером платівки виступив Фарел. Snoop Dogg – не єдиний, кому кортить попрацювати зі Стіві Вандером. Джейсон Деруло запропонував легендарному музиканту записати спільну композицію, і той з радістю погодився. Аби додати до R&B та соул мотивів дещо незвичне, Джейсон вирішив перетворити дует на тріо і запросив до співпраці зірку кантрі Кіта Урбане. Колаборація музикантів отримала назву «Broke» і вже доступна до прослуховування в мережі. Історія меркантильної дівчини, яка проводить час із хлопцем тільки заради його грошей, могла б закінчитись трагічно. Але нема грошей, нема проблем, весело співають артисти. Чи отримає новинка власний відеоряд, поки невідомо. Зазначимо, останній кліп Деруло «Want to Want Me» музичні критики назвали посібником зі зваблення. Сингл «Broke» увійде до його четвертого студійника «Everything is Four», реліз якого запланований на 2 червня.